Марихуани на майже 2 мільйони гривень вилучили поліцейські на Херсонщині. Елітні сорти конопель ділки вирощували в орендованому будинку. Насіння купували через інтернет, а потім сіяли й удобрювали, щоб швидше проростало. Після цього виготовляли марихуану, яку мало збувати оптовим покупцям. Під час обшуку правоохоронці знайшли у них 40 кілограмів зілля та 40 кущів конопель. Наразі триває слідство.